ми трошечки збираємо, люди потрошечку жертвують, щоб вам вистачило всім достатньо, щоб ви мали радість того свята. Інколи хочете перевірити, чи Бог виконує прохання, молитву, то помоліться, бо на сьогодні ми маємо тільки на 35 літрів меду. А це до вас не вистачить. А ми ще маємо в різних колоніях, ми маємо послужити з цим. Тому це таке вам завдання домашнє. Що у Бога попросіть благословення на тих людей, які можуть звернути увагу на вашу потребу, щоб вам радість принести. Сьогодні ми в гостях у вас з такою програмою пісенною, творчою. Сьогодні священники будуть менше говорити, більше буде з вами спілкуватися Дмитро Бабак, майже ваш одноліток. Йому 21 рік, і він так само, як і ми, мріє про життя і мандрує по життю. І ми, як мандрівники, до вас заїхали сьогодні, щоб ця життєва наша дорога якусь хвилину стала спільною нашою дорогою. Ми пройдемо цю дорогу не в буквальному розумінні ногами, так? Бо ми будемо спілкуватися в цій залі, хтось сидячи, хтось буде на ногах стояти і рухатися, так? По сцені або тут перед вами.